Акація 4. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. На дорозі страждань ти, Господи, зустрів свою матір і знайшов у неї співчуття і розуміння. Твоя мати, співчуваючи з тобою, глибоко страждала. У житті і я часто зустрічаюся зі своїми ближніми, братами і сестрами, позбавленими прав, бідними, покинутими, старшими, каліками, ув'язненими. Але чи я виявляю до них свою доброзичливість, співчуття, любов, ніжність і розуміння? Це все Марія виявила до свого Сина, а Ісус – до людства. І мені слід так само поводитись з ближніми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які вихочуть видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Амінь.